Сьогодні весь день працюю в регіонах. Донбас, передова, наші воїни, область, потім Харківщина, ситуація в Харкові, на кордоні, в усіх районах області. Відновлення, захист критичної інфраструктури. Почав з фронту, з району Бахмута. Це честь для мене підтримати наших воїнів, які боронять державу у найжорсткіших фронтових умовах. Вручив державні нагороди, подякував нашим бійцям за хоробрість, за їх стійкість, за Україну, яку ми бережемо, завдяки саме таким героям, завдяки кожному і кожній, хто б'ється проти російського зла. Боляче дивитись на міста Донбасу, яким Росія принесла такі страшні страждання, руїну, майже постійна щогодина сирена повітряної тривоги у Краматорську, постійна загроза обстрілів, постійна загроза життю саме там, на Донбасі, на Харківщині. Всюди, куди прийшло російське зло, очевидно, що державу-терориста не можна зупинити нічим іншим, окрім одного – нашої перемоги. І ми її забезпечимо, українську перемогу. В усіх районах сходу нашої держави, де є український прапор, є і надія. Це відчувається. Ми зробимо все, щоб синьо-жовті кольори продовжили свій визвольний рух, щоб повернули нормальне життя всій нашій землі від Донецька до кордону. Ми обов'язково відповімо окупанту на кожен удар по наших містах. Сьогоднішні російські удари по Запоріжжю, нічня атака на Київщину, усі удари Росії отримують як військово, так і політично, і юридично відповіді. Росія програє цю війну, немає у світі суб'єкта, який не відчував би цього вже зараз. Усі вже це розуміють, і кожен російський вбивця повинен розуміти, ордер на арешт – це найкраще, що може з ним статися. Дуже важливо, що Харків тримається міцно, молодці, вдячні вам, харків'яни, впевнено тримаєтесь. Місто живе, місто бореться, Харків дає силу усьому нашому сходу. Я дякую кожному і кожній, хто залишився у Харкові, хто працює, хто дає роботу іншим, хто зберігає безпеку, захищає кордон. Дякую усім на позиціях, на постах, об'єктах критичної інфраструктури, комунальникам, місцевій владі, бізнесу, освітянам. І ще одне. Цього вечора починається священний для мусульман місяць Рамадан. Значна частина нашої української мусульманської громади, кримсько-татарського народу, змушена зустрічати Рамадан в окупації під загрозою російських репресій та знущань у Криму, під обстрілами в інших частинах України і в боях на передовій. Я не маю сумніву, ми повернемо свободу, повагу, безпеку усій нашій державі, усім громадам. І хай сила молитви у цей священний місяць допоможе нам в очищенні України від російського безбожного зла, від тих, хто не вірить ні у що насправді. І саме тому здатний на такий терор. Хай наступний Рамадан почнеться у мирі і на всій вільній від Росії українській землі. Рамадан Мубарак.